І ще одна тема, на якої я хочу зараз зупинитись, це освіта та студенти в умовах другого року війни. Хотіли бути там топ-моделями, потім блогерами. Зараз фізиками. У фізиками я не пам'ятаю таких часів, коли хтось хотів, то в 60-ті роки. Так. Соціалізація в онлайн-режимі – це, ну, скажімо так… Ми вже три роки навчаємося. Максимум, це максимум максимором, якщо дуже оптимістом бути. Спеціаліст, він завжди як подобен флюсу, да? Він однобокий. Ну що ж, навчальний рік завершується. В столиці вже обрали рекомендовану дату останнього дзвоника – 16 червня. Однак кожна школа може вирішити це питання на власний розсуд, пояснили в Міносвіті. В Одесі дату свята поки ще не визначили, між тим попереду у випускників ще здача ЗНО. Нагадаю, що цього року, як і минулого, ЗНО буде проходити дистанційно і мати форму національного мультитесту. А ось про наслідки цього процесу ми зараз поговоримо з заступником голови ректорів вузів Одеського регіону і ректором Одеського державного екологічного університету Сергієм Степаненко. Сергій Миколаївич, кажіть, будь ласка, все ж таки битва за студента вже почалася, чи в цьому році буде якось інакше? Я розумію, що багато хто поїхав, але є така дуже, ну, мені здається, велика мотивація. Звісно, битва за студента йде вже, ну, я можу сказати, ну, мінімум там 15-20 років. Це так... Кожного року вона все більше і більше. Конкуренція між закладами вищої освіти, вона зростає кожного року. І, скажімо так, якщо це раніше було, скажімо, була конкуренція між українськими закладами вищої освіти, то зараз все більше і більше йде конкуренція з західними. Світовими закладами, куди поїхали наші абітурієнти. Тому... накал, так я скажу, цієї битви, як ви сказали, воно зростає. Зростає. І звісно, що та профорієнтаційна робота, яка, скажімо, за останні 10 років суттєво змінилася. Якщо брати там 10 років тому, да, коли ви маєте на увазі профорієнтаційна робота в школах? Профорієнтаційна робота з абітурієнтами закладів вищої освіти. Ага. Якщо раніше це приходила дядечка або тьотечка з закладу вищої освіти і з бубашки читала, паперця читала там, от є такий заклад і там от є такі спеціальності, то зараз це вже зовсім інші форми, скажімо, залучення абітурієнтів до, ну, до вишів. Сергій Миколаївич, я таку, знаєте, профорієнтацію, як ви говорите, спостерігаю майже, ну, чуть ли не кожного дня на свої доньки молодші, до яких, ну, можливо, кожного тижня приходять залучати до вишів. Знаєте, який серед них самий популярний, ну, не можна сказати, хто більш за все приходить? Поліцейська академія. Ось я не знаю чому, але ось так. Так кажіть, будь ласка, ну ось ви почали говорити про залучання. Ми говорили, що реформа школи повинна дати зрозуміти дитині, ким вона хоче стати вже в 9-му, в 10-му, особливо в 11-му класі. Але мені здається, можливо, ви мені виправите, що в 11-му і 10-му класі їх навчають виключно здавати ЗНО. Все. Ну, я можу частково погодитись з вами, але я не є фахівцем в галузі старшої середньої школи, я зразу скажу. Ви продукт їх спостерігаєте кожного року. Ну, але ті розмови, які точаться вже майже там 20 років про профілізацію старшої школи, вони залишаються поки що в багатьох випадках розмовами. І я можу тут навести приклади інших країн, де ця практика є успішною практикою, де в старшій школі вже, ну, школяри, вони вже, ну, я не можу сказати, що більшу частину часу, навчального часу проводять
проводять на тих чи інших робочих місцях, але багато часу проводять на робочих місцях в одному місці, другому, третьому місці, де вони знайомляться з особливостями. І це перша теза. А друга теза, все ж таки, от ви можете з мною погодитись чи ні, все ж таки самостійність школярів зменшується. Вони все ж таки, от взяти школярів, абітурієнтів там 30-40 років тому. Да? Вони були більш самостійні, ніж зараз? Мені здається, все навпаки. А чому ви так вважаєте, що вони... Тому що вони... Від кого вони залежать? Це залежить від батьків. Ну, першу це чергу, 30 років першу, було ще більше. В першу чергу, ні. У нас, будемо так казати, було більше свободи. Більше свободи вибору чи свободи більше свободи власної свободи. Да? Ми проводили більшу частину часу з своїми сверстниками. Угу. Ми більшу частину часу проводили на вулиці. А, тобто ми були більш соціалізовані. Були. Ну, це трохи інше. А сучасні діти проводять в гаджетах і вони, вже менше спілкуються між собою, то взагалі це... Не менше, вони набагато менше спілкуються. А як це відносить, яке це має відношення до саме мотивації і профорієнтації? Ну, і вони, я можу сказати, тому вони, скажімо, в своїй, ну, не самостійні в своєму виборі. Вони ще не можуть, ну, зробити цей вибір. А, тобто вони можуть стати, ну, можливо, скажімо так, жертвами того впливу, ну, гарної реклами, чи того, чи іншого вузу, чи моди на професію. Так. Ну, це, мені здається, що минулі роки це також було, ну, згадайте, були, колись були космонавці, потім були бізнесменами, потім всі хотіли бути там топ-моделями, потім блогерами. Зараз Фізиками я не пам'ятаю таких часів, коли хтось хотів... то в 60-ті роки. Так, лірики фізики. Ну, да. Це я ще не пам'ятаю. Вот. І, ну, я можу... Це моє особисте враження. Особисте враження. І тому, ви знаєте, ну, от це ж і 30 років, коли була така найбільша реформа вищої освіти, да, пропонувалося таке, що... Ну, це ж є приклади на Заході. Перших 2 роки, да, студент повинен, ну, вчитися за таким, ну, я скажу, широким, широкою галузі. Тобто всі науки, ну, як майже як в школі там. Тобто... Ну, не всі науки, ну, за широкою галузі. Ну, наприклад, да, він обирає природничу освіту, так? Да? Або він вибирає технічну освіту, або він вибирає аграрні науки, да? Або він вибирає медицину. Але він не вибирає там спеціальність технології там, захисту навколишнього середовища. Да? Тобто це вузька така спеціалізація. Да. От. І він... Він повинен отримати знання загальні про природу взагалі. Да, загальні про природу, да? І за ці 2 роки він соціалізується, він більше розуміє, про що йде мова, да? Він стає взрослішим на сам кінець. І він може зробити цей вибір. Цей вибір. Да? І далі він уже спеціалізується. Да? Ну, от... І це можливо зробити. Це можливо зробити. Але це потребує... Часу. Так у нас було 30 років для того, щоб це зробити. Минулого року, якщо не помиляюсь, дали можливість, чи поза минулого року, дали можливість навчатися дорослим. Тобто не тільки навчатися, вони взагалі могли навчатися, а вступати вище без екзаменів, чи буде таке на перші курси, і на магістерську програму, чи буде цього року? Це було тільки в минулого року. Тільки в минулого, да. Тільки минулого.
цього року. В цьому році цього вже немає. Немає. Навіть в магістратуру, якщо, ну, скажімо так, якщо у вас немає вищої освіти. Да? А якщо другу вищу освіту, я якщо можу? Якщо другу вищу освіту, то там вже можна вступати без вступних. Без да, навіть без мультитесту. Ну, друга вища освіта, вже, вона вже, якщо ви хоч, бажаєте вступити на бакалавра, да, зовсім іншої галузі, то дійсно там вам прийдеться все ж таки ЗНО проходити. А якщо ви вступаєте, вступаєте там, скажімо так, в магістратуру вже друга вища освіта, то там вже є нюанси. Да? Тобто там може мультитест не, ну там і досі до того не можна не здавати. І дивіться, якщо розглядати, і тут вже йдеться про те, що от ми кажемо, ми готуємо фахівців для галузей економіки України, да? Що з першого курсу ми готуємо? Ні. Ми готуємо вже, коли він в магістратурі. А от перший, але, да, ми вже 4 роки базу вивчали, потім він став дорослим. І він вже, ну, дійшли до того, що вже так записано, що бакалавр може йти і займати первинні там інженерні посади. Шановні, давайте же не забувати про те, що вища освіта має дві функції, да? Підготовки фахівця і підготовки особистості. Тобто людини, як людини, соціалізованої людини. Соціалізованої людини. І от ця функція соціалізації, вона має бути превалювати от на першому етапі, в бакалавріаті. І от це корелюється з тим, що я сказав, що це за широкою галуззю, да? А далі ти вже, скажімо так, йдеш фахівцем, да? В профільний там, інженерну магістратуру, або ти обираєш якусь класичну програму, да? Liberal Arts, да? І просто так, Сергій Миколаївич, кажіть, будь ласка, як можна виховувати, і, точніше, не так, як вам, чи вдається вам виховувати дітей, робити їх більш дорослими, там, більш сильнішими в онлайн-режимі? Це ось як? Ні, от... Соціалізація в онлайн-режимі – це, ну, скажімо так… Ми вже три роки навчаємося максимум, на це максимум максимором, якщо дуже оптимістом бути. Це 10% від того, що він знаходиться в колективі, в студентській групі, він спілкується з викладачами, да? Ну, вони зараз взагалі спілкуються з викладачами, скільки, ну, я розумію, що в кожному вузі по-іншому, але ось в відсотках, скільки вони, 20% часу вони спілкуються з викладачами? Чи скільки взагалі практичних завдань, скільки взагалі вони сидять за партами зараз, студенти? Ну, зараз, ні, давайте так. У різних курсів по-різному. Ну, ми будемо казати, давайте так. Навчальні, перший, другий, да, наприклад. Я буду казати про Одеський державний екологічний університет. Значить, перший, другий курс, вони вчаться аудиторно. Повністю аудиторно. Повністю аудиторно. Вони спілкуються, навіть за вони, часи. Вони розуміють, що таке студентська група. Вони розуміють, що таке, ну, студентський колектив. Вони збираються разом, вони бачать очі викладача, а викладач бачить їх очі. Старші курси поки що онлайн, тому що у нас, ну, ми не можемо забезпечити укриттями всіх учасників. Ну, старші вони більш дорослі, да. Вони вже взяли своє з цих самих. Я можу сказати, да, от, виховання. От в минулому році був, ну, такий набір, коли відсоток більш дорослих людей зрос. Зріс. І тому, ви знаєте, от навіть в онлайн-режимі дуже відчувається, це 20-річний студент, або це студент, якому там 28-29 років. Це, там уже йде дискусія.
він вже готовий до дискусії. Тобто він розуміє, ні, навіщо йому ці знання, ні, навіщо що? Він туди прийшов. І у нього є своя позиція. Мотивація? Ось скажіть, будь ласка, взагалі, ось що зараз мотивує і дітей, і дорослих йти вступати до вишів? Я розумію, що один з таких важливіших моментів є момент призову. Тобто студентів не призивають. Це об'єктивне. Об'єктивне. Ще що? Ось. Давайте так казати. Перше, все ж таки, заклад вищої освіти, він дає оцю соціалізацію, і це рівень культури, рівень освіченості, рівень розвитку мислення зовсім інший. Тут я не можу сказати там щось погане про інші ланки освіти, да, після школи. Але там професійна освіта, да? Там знаєте, як казав Козьма Прутков, да, спеціаліст он завжди як подобен флюсу, да? Він однобокий. Не чула. Вот. Тобто тут те ж саме. Якщо ви тільки займаєтесь своєю вузькою, навіть не спеціальністю, а спеціалізацією, ви не отримуєте бачення, світогляд. У вас не формується світогляд. От я сформував так це. Заклад вищої освіти, в першу чергу, да, він формує світогляд. Він формує відношення людини до навколишнього світу, да? І можливість адаптуватися до виклик саме цього світу, якщо у вас є. Звісно, якщо я можу бути дуже професійним фахівцем, да, і вміти там робити це, але якщо я не навчуся вчитися, да? Це важливо. Не навчуся вчитися, то коли ця модель вийде з лінійки, да, а з'явиться нова модель, для мене це буде якимось таким потрясінням. Да? Тому що мені потрібно мати вже нові знання, нові навички. Якщо я цього не вмію зробити, не зможу зробити, то вижити в цьому швидкоплинному світі буде майже неможливо. Тому це перше – світогляд. Да? Друге – це вміння вчитися. Третє, що було зараз, вміння працювати в команді. Це дуже команді, важлива навичка. В команді, тому що сидіння за ноутбуком, воно не формує індивідуалізм. Так, да? Так. І я, коли молода людина приходить і бачить, що є інші люди, і що потрібно виконувати завдання, а не те, що вона хоче, да? Це дуже важливо. І що їй потрібно розділяти ці завдання на те, що хтось інший повинен щось зробити, а я повинен підлаштовуватися під команду, це теж потрясіння. Да? Угу. А в студентській групі це природньо формується.